Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР, 29 листопада, 1371 день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. В анексованому Росією Криму помер Асан Ага, батько голови ревізійної комісії Курултаю кримсько-татарського народу Алі Озенбаша. Йому було 92 роки. Сумну звістку повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Дженазе відбудеться сьогодні на кладовищі Абдал у Сімферополі о 14-й годині. Адвокати українця Володимира Балуха сьогодні знову спробують змінити йому запобіжний захід. По обіді заплановане засідання підконтрольного окупантам Верховного суду у Сімферополі. Захист Балуха хоче оскаржити рішення Роздольненського райсуду, який минулого тижня залишив українця під вартою. Володимира Балуха торік заарештувала ФСБ, звинувативши у зберіганні зброї. Цього літа його засудили до 3,5 років колонії. Але вже під час розгляду апеляційної скарги вирок Балуху скасували і справу спрямували на повторний розгляд. Однак окупанти українця із СІЗО випускати не поспішають. Домовитися про конкретну дату звільнення українських заручників з полону ОРДЛО сьогодні можуть у Мінську. Там вчергове засідатиме тристороння контактна група. Принаймні такі плани напередодні озвучила представниця України в цій групі, перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За 3,5 роки війни Україні вдалося звільнити 3140 своїх бранців. Однак обміну полоненими не було вже більше як 14 місяців. У неволі в ОРДЛО перебувають щонайменше 162 українця, але зараз бойовиками погоджено повернення 87 наших бранців. За це Україна звільнить 305 бойовиків. Ми повинні запропонувати той формат, який дозволяв би контролювати процес з двох боків. В першу чергу задіяти більш потужні сили нормандського формату і США. Це якраз рівень мінімум міністерства закордонних справ, а то ще перших осіб цієї держави. Це якраз би визначило якраз пріоритети. І з іншого боку, більш жорсткий формат – це затримання тих керівників і лідерів спецслужб Росії, які знаходяться на нашій території, але контрольовані, так сказати, бойовиками. Втрати на фронті. В зоні АТО один військовий загинув, ще двоє отримали бойові травми. На Донецькому напрямку біля Авдіївки ворожий снайпер обстрілював наші позиції. З мінометів російські найманці вели вогонь на підступах до Трьохізбенки та на Луганському напрямку. За минулу добу бойовики 27 разів порушували тишу. США не приймуть іншого варіанту, крім відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Про це заявив держсекретар США Рекс Тілерсон і висловив сподівання, що Росія таки вдасться до необхідних для згортання війни кроків. В іншому випадку, заявив Тілерсон, санкції проти Росії мають бути збережені і навіть посилені. Врегулювання війни в Україні, яке не забезпечить її повний суверенітет і територіальну цілісність, є неприйнятним. Тим паче, що Росія продовжує агресивну поведінку по відношенню і до інших своїх сусідів у регіоні, втручається у виборчий процес і просуває недемократичні ідеали. Запобіжний захід для сина народного депутата Ігоря Попова та його товариша сьогодні обиратиме суд в Києві. Підлітків звинувачують у розбої, тож прокуратура клопоче, аби їх залишили під вартою. У неділю ввечері 14-річний син Попова та його такий же неповнолітній друг у балаклавах вломилися у продуктову крамницю у столичному районі Оболонь. Погрожуючи продавчині стартовим пістолетом для набоїв без куль, підлітки потягнули з каси 2,5 тисячі гривень. Після затримання і оголошення підозри вони почали давати свідчення. І зараз, як стверджує прокуратура, співпрацюють зі слідством.
І ще одна мажорна справа. Син міністра внутрішніх справ Арсена Авакова сьогодні оскаржуватиме арешт свого майна в апеляційному суді Києва. Олександр Аваков є фігурантом так званої справи рюкзаків. Йому закидають розтрату 14 мільйонів державних гривень під час закупівлі МВС наплічників для потреб АТО. 2 тижні тому апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід Авакову-молодшому у вигляді особистого зобов'язання з носінням електронного браслету. Суддю хабарника Миколу Чауса позбавили суддівської мантії. Таке рішення ухвалила Вища рада правосуддя. Все через прогули без поважної причини. Мовляв, у вересні минулого року в нього закінчилася відпустка. Відтоді на роботі він не з'являвся. Відомо, що Чаус зараз перебуває у Молдові. Він переховується від українського правосуддя. Торік, 9 серпня, детективи НАБУ викрили суддю Чауса в отриманні хабара в розмірі 150 тисяч доларів. Гроші виявили у 2 скляних банках, які суддя закопував у дворі свого дому. 3 листопада 2016 року його оголосили в міжнародний розшук. Мусульмани анексованого Криму ще довго терпітимуть репресії з боку окупантів. Про це заявив військовий журналіст Орхан Джемаль в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу АТР. Кореспондент висвітлює проблеми мусульман всього світу. Влітку він був у М'янмі і вивчав причини масових вбивств і чисток мусульман Рохінджа. Орхан Джемаль вважає, що геноцид кримських татар у Криму розпочався виключно через їхнє прагнення до волевиявлення та єдність нації. Когда кто-то говорит, да, мы вообще здесь коренные, для русских это очень неприятно. То есть это пришельцы, которые считают, что они вправе здесь быть главными, а тут кто-то говорит, что у нас есть какие-то основания. Это придется терпеть долго, и бороться с этим придется долго. Будівництво моста через Керченську протоку Росією обмежує транспортне сполучення України, зокрема з міжнародними ринками. Про це заявила посол США в Україні, виступаючи на міжнародній конференції з морської безпеки у Києві. Марія Йованович також нагадала, що анексія Криму призвела до втрати Україною 70% всього військово-морського флоту. Крім того, посол висловила обурення, тому що країна-агресор продовжує незаконно використовувати газові родовища України на Чорному морі. These ports are key gateways for Ukrainian coal, steel and grain. Українські порти на Азовському морі є важливими воротами для транспортування українського вугілля, металу і зерна. Найгірший шлях для вирішення питання територіальної цілісності – це застосування військових дій. Міжнародна крадіжка триває. Росія захопила 2 українські газові платформи, які надалі функціонували у виключно українській економічній зоні. Таким чином, крадіжка українського газу триває. Стоп сучасному рабству. З таким лозунгом сім'ї постраждалих у справі вербувальників протестували під Солом'янським райсудом Києва. Їхні близькі засуджені в Росії за звинуваченнями в збуті наркотиків. А українські судді не поспішають розглядати, по суті, справу тих, хто їх туди заманив. Правоохоронними органами такі справи кваліфікуються як торгівля людьми. Один із промовистих плакатів звернень до української Феміди тримає Катерина. Влітку 16-го її 33-річний син натрапив у громадському транспорті на яскраве оголошення про працевлаштування у Росії. Піший кур'єр-експедитор, вахтовим методом. Так він поїхав на роботу, за яку обіцяли $1000. На цьому зв'язок із сином обірвався. А згодом батькам Євгена зателефонувала невідома жінка і повідомила, їх син перебуває в СІЗО в місті Калуга. Його засудили до 7 років колонії суворого режиму. Стаття «Збут наркотиків». Наші бандюки з російськими бандюками, вони зробили цю схему для того, щоб українську молодь віком від 21 до 36 років, це люди призовного віку, щоб їх посадити в російські тюрми. Тобто знищують нашу українську молодь. Ще в грудні минулого року українським правоохоронцям вдалося затримати 3 громадян України і громадянина Молдови. Саме вони, за версією слідства, організовували злочинну схему, заманювали українців до Росії і погрозами примушували розносити невідомі посилки. Зараз нарковербувальники перебувають у Лук'янівському СІЗО. Родичі ув'язнених вимагають справедливого покарання для тих, хто погрозами змусив їхніх рідних стати злочинцями.
Перебуваючи тут, в Солом'янському суді на заслуханні, вони погрожували відкрито знищити нас, родичів навіть. Якщо 1 грудня суд не розгляне цю справу по суті, вони можуть бути просто випущені. Правозахисники говорять, на країну-агресора Україна вплинути ніяк не може. Основна причина – Росія не підписала Європейську конвенцію про протидію торгівлі людьми. Саме це ускладнює процедуру екстрадиції українців. Чому українські суди затягують справу вербувальників, правозахисникам невідомо. Чому цього не було зроблено раніше, ми не розуміємо. А натомість протягом усіх цих 4 місяців, більш ніж 4 місяців, суд просто продовжував запобіжний захід для обвинувачених, які знаходяться в СІЗО, і жодних спроб приступити до розгляду справи не здійснив. Офіційно відомо, зараз у Росії по таких справах відбувають покарання близько 300 наших громадян. Тим часом у Міністерстві юстиції застерігають українців від роботи у країні-агресора. Дарина Іванютенко, Іслам Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Далі ефір продовжить програма «Саба». Залишайтеся з АТР, якщо хочете знати більше.